Ще 2 мільярди фунтів на спільні з Україною проєкти виділяє Велика Британія. Про це під час візиту до Києва оголосив прем'єр-міністр Сполученого Королівства Борис Джонсон. На ці кошти розвиватимуть інфраструктуру та енергетичний сектор. Водночас Борис Джонсон заявив про виділення Україні додаткової допомоги на суму 88 мільйонів фунтів, яка, на його думку, допоможе захистити країну від російського впливу. Традиційно говорили про розбудову українського флоту та спільне будівництво військово-морських баз в Очакові та Бердянську. Президент Володимир Зеленський також подякував за підтримку сучасною зброєю. Прем'єр-міністр Джонсон запевнив мене про повну підтримку суверенітету, територіальної цілісності України, готовність до подальшої взаємодії, зокрема і в рамках Кримської платформи з метою деокупації нашого півострова, повернення всіх наших українських територій. Прем'єр Джонсон наголосив, що у відповідь на нову російську атаку британський уряд битиме по комерційним інтересам Москви. За словами Джонсона, санкції проти Росії будуть активовані тієї ж хвилини, щойно нога російського солдата наважиться перетнути український кордон. Подальше вторгнення Росії в Україну було політичною та гуманітарною катастрофою, а також військовою катастрофою як для Росії, так і для світу. Потенційне вторгнення було поразкою для президента Путіна. Народ України і цілий світ мають оцінювати Сполучене Королівство та інші країни за їх відповіддю на навислу загрозу. Борис Джонсон наголосив, що політика британського уряду не є проявом ворожості до Москви, а лише прихильністю суверенітету та недоторканності України. Я думаю, найкраще, що ми всі можемо зробити, це донести до російських громадян можливість того, що відбудеться. Українці боротимуться, вони битимуться за свою країну. Українці битимуться до останньої краплі крові. А українське військо є потужним, тому російські матері мають пам'ятати про життя своїх синів. Цього тижня міністри закордонних справ України, Польщі та Великої Британії мали утворити новий формат співпраці. Проте відклали через хворобу очільниці британського МЗС Ліз Трас. Як очікують лідери держав, угода посилить торговельну та військову співпрацю трьох країн. До слова, згідно з дослідженням соціологічної групи «Рейтинг», утворення такого військово-політичного союзу підтримують більше 60% українців. Майданчику, який започаткований Україна, Британія, Польща. Я вважаю, що, по-перше, це дуже непоганий майданчик щодо питань безпеки і торгівлі. На рівні міністрів закордонних справ ми вже почали роботу. Борис Джонсон заявив, що російський президент Владимир Путін тримає пістолет біля скроні України, аби зруйнувати існуючий порядок та відновити сфери впливу. Тому закликав усіх стояти пліч-опліч з Україною. Уряд схвалив проєкт угоди про зону вільної торгівлі з Туреччиною. Основа угоди полягає в обнуленні мит на більше 10 тисяч товарів або ж 95% усіх товарів на експорт. Нарешту існуватимуть товарні квоти або зменшення мит. Міністерка економіки Юлія Свириденко зауважила, що саме мита стояли на заваді доступу українських товарів на турецький ринок. Подекуди діють ставки мита до 200%. Свириденко додала, що угода не передбачає відкриття ринку публічних закупівель, а тому вимоги щодо локалізації можуть застосовуватися до будь-яких турецьких товарів. Угоду про зону вільної торгівлі між Україною та Туреччиною підпишуть у четвер під час візиту до Києва турецького лідера Реджепа Таїпа Ердогана. Таким чином, моделювання ринку товарообігу на умовах, визначених цією угодою, передбачає його зростання на 38%. Угода матиме загальний позитивний ефект на економіку. В галузях, що працюватиме на експорт, будуть створені нові робочі місця, і прогнозуємо, що угода може дати щорічно плюс 2% до ВВП. Отже, угода про ЗВТ між Україною і Туреччиною є взаємовигідна і має важливий геополітичний вимір, адже нарощення всебічного співробітництва України і Туреччини – це запорука миру і стабільності в Чорноморському регіоні.
Окупанти хочуть використати сфабриковану справу Нарімана Джеляла для визнання Меджлісу терористичною організацією. Про це йдеться у зверненні першого заступника голови Меджлісу, якому закидають нібито диверсію на газопроводі у Перевальному під Сімферополем. У тексті, опублікованому адвокатом Миколою Полозовим, Наріман Джелял указує на те, що окупаційне слідство уникає самої назви представницького органу, а згадують Меджліс лише через свідчення так званих свідків. Звинувачуючи мене у злочині, у своєму прагненні, по-перше, ізолювати, помститися і закрити рота мені, по-друге, не лякати моїх співвітчизників та однодумців, по-третє, створивши умови для подальших репресій, російська влада в особі слідчих ФСБ замовчує один факт, який серед болота брехні є суцільною правдою. У п'ятницю, 21 січня, я отримав текст заключного обвинувачення. В жодному його місці не згадується, окрім вигаданих свідчень, мій статус першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу. Це має принципове значення, тому що саме мій статус та моя діяльність, а не вигадані злочинні дії, стали причиною мого арешту. Росія, фабрикуючи справи проти лідерів Меджлісу, хоче визнати представницький орган кримських татар терористичною організацією, щоб не виконувати рішення Міжнародного суду ООН щодо відновлення діяльності Меджлісу на півострові. Таку думку в ефірі телеканалу АТР висловив адвокат Микола Полозов, який займається захистом кримських татар, яких окупанти переслідують у політично мотивованих справах. Серед його підзахисних лідер кримських татар Мустафа Джемілєв та перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял. За словами Полозова, Росія, фабрикуючи справи, реалізовує колоніальну політику щодо залякування та видавлювання корінного народу із захопленої території. На текущий момент Россия признала Меджлис экстремистской организацией. Вместе с тем, после этого решения было другое решение Международного суда ООН, который в обеспечительных мерах обязал Россию возобновить деятельность Меджлиса, что до сих пор не было сделано. И для того, чтобы уйти от исполнения решения этого суда, по всей видимости, российские власти будут фабриковать дело о признании Меджлиса террористической организацией, потому что экстремистами занимается МВД, террористами занимается ФСБ. У ФСБ в Крыму уже отлажена работа по так называемым делам Хизбут-Тахрир, где людей отправляют на 15-20 лет совершенно выборочно, совершенно случайным образом, тем самым создавая напряжение в среде крымско-татарского народа. Если подобные точечные репрессии будут касаться членов Меджлиса, для российских властей после признания Меджлиса террористической организацией любой Меджлис, поселковый, сельский, будет считаться ячейкой террористической, его председателя, организатором, а члены участниками этой ячейки. Но это, по всей видимости, может сказаться таким образом, что люди вынуждены будут уезжать из Крыма, становиться беженцами, для того, чтобы их родные, их близкие не оказались за решетками, не попали под эту репрессивную кампанию. Поэтому в случае с Нариманом Джеляловым он абсолютно правильно пишет, что привлечь его могли, и дело его политическое, за его высказывание, за его позицию, в конце концов, за его должность, но ему фальсифицируют, фабрикуют совершенно абсурдное дело, связанное якобы со взрывом, для того, чтобы через его фигуру, через его личность перекинуть мостик от непосредственно каких-то взрывов на территории Крыма к Меджлису крымско-татарского народа. Російські окупанти атакували КПВВ Гнутове на Донеччині. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, це сталося зранку середи. Ворог скинув з безпілотника гранатометний постріл на ділянку гуманітарного коридору, що проходить через контрольний пункт. Одного з українських воїнів від поранення врятував особистий металевий жетон, що зупинив осколок гранати. У штабі ООС наголошують, що ворог нехтує вимогами міжнародного гуманітарного права. Крім того, напередодні окупанти двічі провокували українських захисників. В напрямку Мар'їнки окупанти відкривали вогонь з ручних протитанкових гранатометів. Неподалік Пісків російські найманці обстрілювали позиції українських захисників з автоматичних станкових гранатометів та стрілецької зброї. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил внаслідок дії ворога немає. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними.
Росія формує у Чорному морі 2 бригади морпіхів для ймовірного десантування на Чорноморському узбережжі України. Про це повідомляє моніторингова група Black Sea News. За їх даними, 8-9 лютого з Середземного моря у Чорне увійдуть 6 великих десантних кораблів з Балтійського та Північного флотів. І це вдвічі збільшить кількість кораблів такого класу у Чорному морі. За оцінками моніторингової групи, вони можуть взяти на борт до 4 тисяч десантників, а цього достатньо для 2 десантних операцій у різних місцях. Сейчас мы ожидаем в Черном море, это уже точно, 8 и 9 февраля зайдут еще 6 больших десантных кораблей. Таким образом, они смогут взять на борт около 4 тысяч морских пехотинцев. Это 2 бригады. И, в принципе, такой состав совершенно достаточен для того, чтобы осуществить как минимум 2 десантных операции в разных местах. Мы предполагаем, что вероятными местами для таких операций может быть район Черного моря, начиная от Скадовского района Херсонской области до косы Тендра, то есть это побережье Черного моря, его северо-западной части, ближе к Крыму. И второй угрожающий участок – это район Геническа, между Геническом и Бердянском, где тоже природные условия побережья позволяют высадку морского десанта. Состоится это или не состоится, никто сегодня не может этого сказать. Мы можем говорить только о том, что такая возможность будет. И к такой возможности государственные органы, военно-морские силы, вооруженные силы Украины должны быть готовы. Реактивна артилерія тренувалася поблизу межі з окупованим Кримом. Екіпажі систем залпового вогню «Ураган» підняли за тривогою. Воїни-реактивники швидко висунулися на вогневі позиції та приготувалися до ураження ворога. Бійці відпрацювали злагодженість дій під час ведення вогню, маневрування та інших завдань на позиціях. Командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв наголошує, що українські бійці готові швидко реагувати на будь-які ворожі дії, зокрема і на Кримському напрямку. Підрозділ було піднято за тривогою. Особовий склад отримав завдання щодо ураження цілей умовного противника. Висування до району вогневих позицій здійснювалось з урахуванням подолання важких штучних та природних перешкод. Ми з військовослужбовцями наращуємо свої вміння. Спочатку ми приїжджаємо на вогневу позицію, проводимо рекогносцировку місцевості, перевіряємо, чи немає ніяких небезпечних у нас предметів на вогневій позиції, чи немає ніяких мін, немає ніякого взрив пакетів і тому подобних вибухових пристроїв. Впливає погодні умови тільки на саму наводку, тому що самому наводчику важко при тому, коли сніг потрапляє в лице, в очі, тільки цей дискомфорт і все. Пару виїздів і ти примірно привикаєш до самих габаритів автомобіля і набагато стає простіше володіти нею. Більше 35 тисяч випадків ковіду виявили напередодні на вільній території України. Такі дані наводить Міністерство охорони здоров'я. При цьому одужали майже 25 тисяч українців, а ще 204 людини померли від цієї хвороби. Головний санітарний лікар оголосив, що 6 областей невдовзі можуть потрапити до червоної зони епіднебезпеки. Йдеться про Закарпаття, Волинь, Житомирщину, Сумщину, Донеччину та Одещину. В МОЗі очікують подальшого зростання захворюваності та панування серед варіантів вірусу штаму Омікрон. Проте, наразі цифри свідчать, що до лікарні госпіталізують менше пацієнтів, ніж було під час минулої хвилі. Водночас розслаблятись не варто, адже пікові показники захворюваності, за нашими прогнозами, припадуть на середину лютого. Незабаром штам Омікрон витіснить варіант коронавірусу Дельта. Світові тенденції підтверджують, що для цього потрібно до 8 тижнів поширення нового варіанту.
Ігор Кузін нагадав, що захист від ковіду забезпечує лише вакцинація, а усі препарати, наявні в українських центрах, пройшли 3 етапи перевірки. Спочатку їх вводили невеликому числу добровольців, щоб оцінити безпечність, потім сотням, щоб оцінити здатність генерувати імунну реакцію. На заключному етапі випробувань вакцини вводили тисячам добровольців та порівнювали з такою ж групою, але не щеплених людей. Так визначали ефективність препаратів для більшої групи. Тобто всі вакцини, які зараз є у пунктах щеплення, а йдеться про Коронавак, Кумірнаті від Pfizer, Модерна та AstraZeneca, безпечні, адже пройшли всі необхідні фази клінічних досліджень. Саме тому не має існувати жодних пересторог щодо недослідженості вакцин. Окупанти звітують про різке зниження захворюваності ковідом у Криму. За їх сумнівними підрахунками виявлено 878 нових пацієнтів з ковідом. Це майже на 300 менше, ніж напередодні. Водночас 13 кримчан померли від ковідних ускладнень. В окупованому Криму також пом'якшили деякі карантинні правила. Окупаційний очільник Криму Сергій Аксьонов своїм указом дозволив роботу атракціонів та боулінгів, але тих, які розташовані на відкритому повітрі. Японський парламент ухвалив резолюцію про серйозні порушення прав людини у Китаї. Документ закликає уряд прем'єр-міністра Фуміо Кісіди вплинути на країну напередодні Олімпіади 22 у Пекіні. Резолюцію затвердили у Нижній палаті парламенту. У ній висловлюються побоювання щодо порушення релігійної свободи у Сіньцзян-Уйгурському автономному регіоні, а також Тибеті та Гонконгу. Під час парламентської сесії міністр закордонних справ Японії сказав, що його країна неодноразово порушувала питання переслідування мусульман-уйгурів. Наша країна висловлювала серйозні побоювання щодо низки питань, таких як ситуація з правами людини в Сіньцзян-Уйгурському регіоні, на самітах Японії зі США, зустрічах Великої Сімки та інших заходах. Ми співпрацювали з країнами, які поділяють наші цінності. Втім, у документі ніде безпосередньо Китай не називається. Також вираз «порушення прав людини» замінили на словосполучення «ситуація з правами людини». Припускається, що таким чином Токіо намагається зберегти з Пекіном тісні економічні взаємини. Тим часом Олімпійський комітет ігор у Китаї ще раз заявив, що спортсменам варто дуже уважно стежити за тим, що вони кажуть, і що їм не слід робити політичні заяви. Так, за словами організаторів, вони суворо застосовуватимуть статтю 50 правил Міжнародного олімпійського комітету. Вона забороняє будь-які форми протесту на іграх. Втім, нещодавно цю статтю переглянули. Так, перед Олімпіадою в Токіо спортсменам дозволили висловлювати свої ідеї під час прес-конференції, а також в Олімпійському селі. Але кожен крок мають затверджувати робочі групи, які включають представників МОК та відповідної спортивної федерації. При цьому, як і раніше, будь-які акції, наприклад, під час нагородження медалями, заборонені.